Цю ніч балканський циклон засипав снігом південні, центральні та східні області України. Хуртовини не припиняються і зараз. На Черкащині комунальна техніка просто не встигає впоратися із заметами. На дорогах та тротуарах пересування вкрай ускладнено. Потужний снігопад практично паралізував і Харків. Замітати почало ще напередодні. Громадський транспорт ходить із перебоями, тож багато містян не можуть дістатися роботи. Як повідомив начальник служби автомобільних доріг Харківщини, таких хуртовин область не знала останні 10 років. І нагадаю, зночі у 4 областях – Київській, Одеській, Миколаївській, Херсонській – обмежили рух великовантажного транспорту, як ми щойно повідомили у випуску. На трасах організовано пункти тимчасової стоянки, де водіям пропонують харчування та обігрів. Синоптики прогнозують, негода вщухне ближче до вечора, але вже 3 березня значні опади можуть повернутися.